Що заважає Україні стати успішною, пояснював вінницьким студентам екс-заступник генпрокурора країни Давід Закварелідзе. За його переконанням, причина – відсутність жорсткого покарання за корупцію. Окрім того, на хабарах ловлять лише дрібних чиновників, не чіпаючи при цьому організаторів корупційних схем. А для державників, які прагнуть змін, важливо мати ідеологію. Кожен з них має розуміти, що можна бути чесним, модно работать на вас, на общество, модно работать на государство, модно работать и получать хорошие зарплаты и хорошие премиальные. Давид Закварелідзе переконаний, сучасна молодь здатна змінити країну на краще, тож тому намагається зустрітись з нею у різних вишах України. Вони скоро стануть спеціалістами, вони будуть працювати в частних або государственних компаніях, і не хотілося б, щоб вони їх штампували или и портили им будущее неправильные люди. Из-за того, что нет сегодня идеологии, из-за того, что нет сегодня правильного понимания, куда должна двигаться Украина. Серед слухачів лекції екс-прокурора і майбутні правники. Кажуть, їм цікаво почути думки юриста-практика. Все потрібно вивчати зсередини, тоді буде якийсь результат нашій країні. У розмові з пресою Давід Закварелідзе зазначив, після звільнення з прокуратури у нього ще більше загострилось бажання довести, що Україна здатна здійснити прорив і стати розвинутою європейською державою. Також розповів, що продовжує підтримувати своїх колишніх колег, які виступили проти системи. Ми вчора були на суді брильянтових прокурорів, несмотря на те, що більшість з нас була уволена або виведена поза штат, ми поддерживаем наших оставшихся ребят, которые борются, как на самом деле настоящие герои в этом суде. Зі своїми лекціями Давид Закварелідзе найближчим часом планує відвідати Харків, Чернівці, Львів. Та от чи пов'язані ці візити з політикою, екс-прокурор не зізнався. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, новини телеканал «Віта».